Füße. Nein. Павлі, де вони їдуть? То де вони проїжджали узбережно, я ззаду них в сторону Дубриджу йобують. Та нахуй то такі найобки, блядь. То я ти вера Боже, кажу, я ззаду машини, ниже католицька церква, блядь. Я і спираву нахуй, блядь. Но, куда в пизду? Я спер нахуй, не йду сюди. Я спер, Павлік, бля. Я спер став, бля. Я спирав, дай не закривав у тюрму, я їбав, бро. Муши, так. Муши, муши. Давай, тому я спер уже туда. Да, бекись, до горняк, ну, потому что мы так и так не пустим, и не кинем.